Століття протистояння споріддям Золотої Орди. 11-й рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. 27-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 2 травня 2024 року орієнтовно склали. Особового складу знищено приблизно 470 870 особин, за добу 1030, і поранено 1 412 610 ПСИ-головців, за добу 3090. Танків 7332 одиниці, за добу 20. Бойових броньованих машин 14 096 одиниць, за добу 29. Артилерійських систем 12 044 одиниці, за добу 20. Реактивних систем залпового вогню 1053 одиниці. Засобів протиповітряної оборони 784 одиниці, за добу 4. Літаків 348 одиниць. Гелікоптерів – 325 одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня – 9561 одиниця, за добу – 23, крилатих ракет – 2126 одиниць, кораблів-катерів – 26 одиниць, підводних човнів – 1 одиниця. Автомобільної техніки та автоцистерн 16 224 одиниці, за добу 49. Спеціальної техніки 1988 одиниць, за добу 8. Дані уточнюються. Не так, не так. Welcome to Ukraine!